Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Більше 360 тисяч гривень переказала телефонному шахраєві матір одного з хлопців, травмованих після вибуху газу в Огринові. Інформацію витягнув точне моє ім'я, прізвище, дату народження, адрес і, так як в банку деколи питають, кодове слово. Військовослужбовці 44-ї артилерійської бригади навчаються за британською системою «Орбітал». По системі НАТО виконуєш бойове завдання таким чином, щоб зберегти особовий склад. Акцію «Пам'ятай про Крути» провели в дворі музею політв'язнів у Тернополі. Сьогодні 102-га річниця загибелі під Крутами 27 студентів. Це один із методів, можна вшанувати цей подвиг, ці дії молодих хлопців, які віддали своє життя за те, щоб виграти час для Української Народної Республіки. Більше 360 тисяч гривень переказала телефонному шахраєві матір одного з хлопців, травмованих після вибуху газу в клубі села Огринів Підгаєцького району. Це гроші, які надсилали люди на банківську картку для лікування хлопців. Про це сьогодні повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, до жінки зателефонував чоловік, який представився працівником банку. Він сказав їй переказати гроші на інші рахунки. 27 січня до мами однієї з дитини перезвонив шахрай, війшов довіром і шляхом обману та переконання змусив потерпілу перерахувати кошти на інші рахунки. За первинною інформацією встановлено, що шахраї дзвонили з Дніпропетровської області. На даний час наші колеги допомагають там проводити слідчі дії. Є одна з версій про те, що дзвінок відбувався з місць позбавлення волі. Речник Нацполіції області Сергій Крета каже, слідчі встановили, що до жінки зателефонував невідомий і представився працівником банку на ім'я Роман. Сказав, що на її рахунок надходять великі суми і вони не поміщаються на її електронний гаманець. Він порекомендував зняти з рахунку частину коштів та переслати їх на номери телефонів і рахунки, які вказав. Своє ім'я та прізвище мати травмованого називати не захотіла, обличчя просила не показувати. Він що в мене інформацію витягнув, точне моє ім'я, прізвище, дату народження, адрес і, так як в банку деколи питають, кодове слово. Він мені якби це підказав, бо думаю, ну яке кодове слово? Я кодове слово не в банку ніяке не говорила. Він мені говорить, ваше її мами дівоче прізвище. Ну я сказала. Він ще мені сказав 3 години. Не користуватись карточкою і навіть Приват-24, бо піде збій в системі і не зможуть попасти на ваш рахунок гроші. Електронний гаманець банк заблокував через перевищення ліміту на переказ коштів, каже жінка. Невідомий сказав, що потрібно поїхати в банк і розблокувати картку. Він мені ще перед тим сказав, якщо ви їдете в банк, щоб ви розуміли, ця така наша компанія, все-таки банк не може вам це зробити, ніби ці перекази. Щоб ви нікому не казали, що вам хтось допомагав операції робити, що ви самі робили. Жінка звернулася до поліції через 1,5 доби. Нагадаю, вибух у сільському клубі Угринева стався 3 січня. Внаслідок нього травмувалися 8 неповнолітніх віком від 12 до 17 років. У них були опіки обличчя, рук і ніг 1-2 ступеня, опіки дихальних шляхів. Заступник медичного директора Тернопільської обласної дитячої лікарні Володимир Білинський розповів, зараз один хлопець перебуває на лікуванні в Києві. 4 виписали на амбулаторне лікування додому і ще 3 перебувають в хірургічному відділенні. Ми в Тернопільській обласній дитячій лікарні. Тут у 5-й палаті перебувають 3 хлопчиків, які травмувалися внаслідок вибуху в Угриневі. Їхні батьки ситуацію не коментують. 3 пацієнти, вони блистають самі найтяжчі, пересадка шкіри там зроблена, зараз тільки проводяться перев'язки. Або через день, або кожен день. Так що ми ще там тиждень-півтора, я думаю, на тому тижні будемо їх помаленьку виписувати. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Поліцейські внесли цю подію в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу. Це шахрайство з використанням електронно-обчислювальної техніки, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, вона передбачає ув'язнення від 3 до 8 років.
Сьогодні на карантин закрили ще 10 навчальних закладів області, повідомила заступниця начальниці обласного управління освіти Ганна Зварич. За її словами, на вимушені канікули пішли учні загальноосвітніх шкіл Озерної, Тернопільського району, Великодедеркальської, Шумського району, Богданівської, Лідахівської та Дунаївської, Кременецького району. Також навчання призупинили в початкових класах Гаївської та Теребовлянської шкіл. На Шумщині карантин оголосили також у 5 класі Вілійської школи. Як повідомила лікарка-епідеміолог обласного лабораторного центру Світлана Маціпура, зараз на Тернопільщині на грип та ГРВІ хворі 2221 дитина. Військовослужбовці 44-ї артилерійської бригади беруть участь у військово-тактичних навчаннях за британською системою «Орбітал». Навчання відбуваються поблизу села Біла Тернопільського району. Проводять їх інструктори з Рівного, які отримали сертифікати і пройшли підготовку у британських інструкторів, розповів пресофіцер 44-ї артбригади Юрій Кульпа. За його словами, під час цих навчань військові відпрацьовують навики стрільби, тактичну та вогневу підготовку. Як це відбувається, дивіться далі в сюжеті. Це перша локація, на якій військовослужбовці відпрацьовуватимуть тактику вогневої підготовки. Вони стрілятимуть по мішенях із 4 позицій. Інструктує військовослужбовців Ігор Ющук, сержант-інструктор Рівненського навчального батальйону. Розповідає, стріляти будуть з позиції лежачи, сидячи, з коліна і стоячи. Щоб ви самі побачили, як у вас змінюється кучність при стрільбі з різних положень. Зрозуміли? Після кожного положення ви будете ходити до мішені і дивитися, як у вас змінюється кучність. По своїх напрямках вогонь! З позиції стоячи стріляє військовослужбовець Станіслав Кравець. Після спроби підходить до мішені, дивиться на результат. Раніше я міг стріляти, все було в розброс, то тепер, дивлячись на свої результати, можу сказати, що результати набагато кращі і я можу їх всіх побачити. Тільки практика і обов'язково перевірка результатів, тому що без перевірки результатів ми не будемо бачити просто, як ми стріляємо. На цій локації військовослужбовці відпрацьовують зачистку приміщення. Це заняття надає витривалість в першу чергу, тому що ви самі бачите, що треба є дуже короткі терміни часу побігати по сходах, забігти в кожну кімнату. Далі військовослужбовці відпрацьовують зачистку коридорів. Саме поширені у нас є 3 види коридорів, і ми з особовим складом відпрацьовуємо, як правильно, безпечно, з мінімальними втратами, підкреслюю. Зачищаються коридори. Самий простий, примітивний у нас Г-образний, після цього йде Т-образний і перехрестя. Навчання за британською системою «Орбітал» проводять 20 інструкторів з Рівненського навчального батальйону, каже Вадим Драчук. При старій системі виконання бойового наказу передбачало перед собою виконання його за будь-яку ціну, не дивлячись на втрати і все решта. По системі НАТО виконуєш бойове завдання таким чином, щоб зберегти особовий склад. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Тернопільська окрема артилерійська бригада створена у вересні 2014 року в місті Яворів. Спочатку 2015-го вона дислокується в Тернополі на базі 11-ї окремої артилерійської бригади, яку розформували в 2013 році, повідомив пресофіцер Юрій Кульпа. Акція «Пам'ятай про Крути» відбулася в Тернополі з нагоди Дня пам'яті героїв Крут. Провели її у дворі музею політв'язнів. Там відбулася молитва за крутівців, а також історик Володимир Бірчак провів паралель між подіями під Крутами та сьогоденням. Більше у сюжеті. 17-та година, зараз має розпочатися акція. Позаду мене молодь Тернополя викладає лампадками слово «Крути». Священики відправляють молебень за героями Крут. Духом спочили праведники, влученим піти сходцем поклон. Історик Володимир Бірчак провів лекцію на тему «Гібридна війна Росії проти України. Крути і Дебальцево». В Україні, тобто Українській Народній Республіці, де юре не було оголошено війни. Тобто їм був оголошений лише ультиматум
про те, що Центральна Рада має припинити роззброювати радянські війська на території України, а також допомогти радянській владі придушувати повстання на Дону. Війська Антонова Овсієнка заходять на територію України, тобто фактично вдираються на територію України, нібито вони будуть рухатись на Дон, придушувати повстання. І саме в цей момент, по дивному співпадінню в цих містечках і містах великих, піднімаються пробільшовицькі повстання. Саме так в 2014 році будуть діяти так звані «вежливі люди», як їх називає президент Росії Володимир Путін. Ми запитали у тернополян, чому вони вирішили долучитися до акції. Ми, як молодь, повинні це підтримувати, ми повинні пам'ятати, ми повинні створювати такі заходи, такі події, щоб наша молодь, наші однолітки бачили, що ми це пам'ятаємо, ми за єдину Україну. Це один із методів, можна вшанувати цей подвиг, ці дії молодих хлопців, які віддали своє життя за те, щоб виграти час для Української Народної Республіки. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зазначу, 29 січня 1918 року біля залізничної станції Крути, що за 130 кілометрів від Києва, студенти та гімназисти вступили в бій із більшовицькими військами, які намагалися окупувати Україну. Більшовики захопили в полон, а потім розстріляли 27 юнаків. Але ті ціною свого життя припинили наступ ворога на кілька днів. Ці дні стали вирішальними для української дипломатії, яка домоглася визнання незалежної України. Після підписання Брест-Литовської угоди юнаків перепоховали на Аскольдовій могилі. І також близько півсотні людей прийшли сьогодні до символічної могили борцям за волю України в Тернополі. Так вшановували 102-ту річницю бою під Крутами. Вони поклали квіти до могили і разом зі священниками помолилися за загиблими юнаками. Прошу священних отців, сучасних отців та всіх присутніх вшанувати молитвою пам'ять про героїв. Сьогодні шановуємо пам'ять героїв Крут. Це молоді хлопці, юнаки, які, не жаліючи свого життя, захищали ще в той час нашу Україну. Так, як і сьогодні, ми захищаємо її на теренах на східних рубежах. Пам'ять про героїв здає нам силу зараз і в майбутньому. І вшанування тих, які проляли свою кров за нашу рідну українську землю, ну, воно є пам'ять про них, але це не перше і обов'язок перед майбутніми поколіннями, бо це є зв'язок нації. Це насправді з подвигу героїв Крут, тих студентів, які захищали нашу землю, які загинули за неї. Вони продовжили той дух козацтва, але з них почалася визвольна боротьба 20-го століття, яка плавно перетікла вже в 21-е століття. Вони вмерли за нашу землю, вони боронили її, вони були молоді, вони не залишили по собі навіть нащадків. Це боляче і це співзвучне з тим, що відбувається зараз. У підніжжі могили борцям за волю України в Тернополі закладена капсула з землею, яку привезли з місця бою під Крутами. Заклала її в 2006 році тернопільська молодь, повідомив пластун Микола Бігус. Педагоги в Тернопільщині вчили, як працювати із цифровими лабораторіями для дослідів на уроках хімії, фізики та біології. Це атмосферні класи. Їх обладнали в 11 школах області у 2019 році. Тоді закупили новітнє обладнання за рахунок державного і місцевого бюджетів на суму понад 9 мільйонів гривень, розповіла працівниця управління освіти і науки області Світлана Омелянська. Як працювати в таких класах, показували методисти компанії-розробника освітніх технологій. Більше в матеріалі Марії Котенко. Це семінар-практикум у Тернопільській школі номер 28. Тема – використання цифрових вимірювальних комплексів у сучасній шкільній освіті зі STEM-підходом. Для роботи використовують цифрові лабораторії для дослідів. Методистка з фізики Ольга Конотопчик розповідає про атмосферні класи. Атмосферний клас – це клас, де хочеться навчатися, працювати та розвиватись. Він має 4 лавки. Це атмосферні відображення, інтерактивні комплекси, мультимедійні дошки, проєктори, атмосферне програмне забезпечення, це методологічна підтримка. І головним нашим досягненням, нашою гордістю є атмосферна дидактика. Це те, що безпосередньо дається учням в руки і дозволяє розкрити теоретичний матеріал.
Вчителька хімії Доброводівської школи, що на Збаращині, Ольга Сукар, навчає 103 учні. Жінка розповідає, чому бере участь у семінарі. Сьогодні нас навчання проводять навчання для нас, для того, щоб ми могли забезпечити, донести учням те, як користуватися цим обладнанням, щоб учням було, звичайно, цікавіше на уроках. Вчимося самі, не знаємо, не вміємо, але надіємося, що ефект з навчання буде. Тут повністю обладнання, яке ми можемо використовувати під час лабораторних практичних робіт, під час вивчення хімії в 7-х, 11-х класах. Атмосферний клас у 2019 році облаштували у Гусятинській школі. Там викладає фізику Петро Фатюк. Коли я отримав ці прилади, в мене виникли декілька питань, таких нюансів по технічній роботі з цими приладами. Я вирішив сьогодні приїхати сюди, щоб вдосконалитися і дітям краще пояснювати матеріал. Я думаю, що лабораторні, які ми будемо проводити, стануть набагато цікавіші. А це лабораторні набори для дослідів з фізики. У кожному класі є 5 таких для роботи учнів по групах, розповідає керівник відділу розробки нових освітніх продуктів товариства ЕНСОВ Олександр Дорош. Це лабораторний набір фізики. Він закриває близько 90% усього лабораторного і практикуму у школі. Це є особливість даного набору. Він використовується як у вчителі для демонстрації, так і на парті учня для проведення дослідів. Зараз цифрові лабораторії є у 41 школі Тернопільщини, повідомила працівниця управління освіти і науки області Світлана Омелянська. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. STEM – це навчальний підхід, який поєднує природничі дисципліни. ЕНСОВ – провідна українська компанія, розробник навчального устаткування цифрових лабораторій, повідомив Олександр Дорош. Сьогодні у гравців Тернопільської Ниви відбулось відкрите тренування. Вони готуються до початку третього кола змагань у другій лізі, які розпочнуться наприкінці березня, повідомив директор клубу Андрій Тихий. За його словами, в перші дні зборів гравці проходять медичний огляд. Перший тиждень тренуються раз в день, розповів головний тренер Ниви Василь Малик. Перший етап у нас зараз втягуючий етап. Ми хочемо підвести всіх під загальний стан. Тому робота не складна, більше працюємо. У нас сьогодні був перемінний біг по схемі, і хлопці виконали бігову роботу, нічого надзвичайного, в плані підготовки. Працюємо над об'ємом, який нам потім дасть змогу вже працювати над, включати неспецифічну роботу. У команди з'явився новий співвласник Богдан Федорків. Він допоможе команді продовжити участь у змаганнях, каже директор Ниви Андрій Тихий. Богдан Федорків був президентом футбольного клубу «Агронива», бронзового призера чемпіонату Тернопільської області з футболу. За словами Андрія Тихого, у зимове міжсезоння команда проведе 4 етапи підготовки. Щонайменше один збір відбудеться за межами Тернополя. Наразі розглядають варіанти із Моршином або Мукачево. Також під час тренувальних зборів команда візьме участь у традиційному меморіалі Ернеста Ю. Та на Львівщині. А ще планують провести близько 15 товариських матчів, розповів Андрій Тихий. Перед тренуванням був представлений один з нових тепер співвласників клубу Богдан Федорків. От людина підставила там плече допомоги. От завдяки, в принципі, його підтримці і керівництву нашого клубу вдалося все-таки вирішити ті певні питання, які були. От команда продовжить, звичайно, участь в чемпіонаті другої ліги і будемо намагатися все-таки виконати ту задачу, яка була поставлена перед початком сезону виходу до першої ліги. На відпочинок, який тривав 2 місяці, футболісти Ниви пішли лідерами турнірної таблиці. В активі команди 41 очко. Друге місце у Житомирського Полісся, третє у Рівненського Вереса. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. На все добре!